Якщо вчора в цій студії з експертом ми говорили про сміття, і я назвав це комунальним серіалом, то сьогодні, напевно, варто назвати це цирком, бо в те, що перетворили реальну проблему, від якої страждають пересічні львів'яни, ну, це, як мінімум, виглядає абсурдно. Представляє нашого гостя, це Любомир Мельничук, керівник міської організації ВО «Свобода». Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Любомир, чи не збираєтеся голодувати ви, бо це такий вже флешмоб, напевно, та передаємо один від одного. І що взагалі думаєте стосовно голодування як способу вираження своєї думки чи то інструменту політичних ігор? Ну, безперечно, голодування завжди було таким останнім аргументом в мирній боротьбі з владою. Переважно такими методами користувалася опозиція, громадські діячі, щоб достукатись до влади. Знаєте, я от дивився от ваш сюжет, так само сьогодні аналізував ці всі події, які відбувалися. Ну, я не знаю, це ганьба насправді. Це в що перетворили проблему львівського сміття, як на цьому спекулюють, як на цьому піаряться. І саме головна проблема, саме головна помилка, вони думають, що львів'яни будуть вибирати, хто з них правий. Чи представник президента пан Синютка, чи представник самопомочі пан Березюк. Але вони навіть не здогадуються, що львів'яни значно мудріші вже стали. І в цьому всьому цирку участі брати не будуть. Вони зроблять свої висновки, і думаю, ці висновки будуть зроблені якомога швидше. Оця ситуація, яка зараз відбулася, показала ще, що що державна влада, що міська влада, це такі собі сіамські близнюки, в них навіть методи однакові. Ну як, знайти спеціально однофамільців, представників державної влади, і в нас державна влада голодує проти міської влади, а в Києві міська влада голодує проти державної влади. Ну це ж нонсенс. А тим часом Львів абсолютно потопає в смітті. Наша пропозиція, яка була ще 2 тижні тому, перестати бавитись в ці всі політичні ігрища. Негайно провести виїзне засідання Кабінету міністрів. Якщо необхідно, взяти напряме державне управління місто Львів. Тому що насправді ситуація є катастрофічною. З одного боку, ми маємо афериста, піарника, який 10 років крутить людям голову, і люди аж тепер починають це зрозуміти. Ми це зрозуміли ще за попередньої каденції. З другого боку, ми маємо таких самих наперсточників, які грають з ними в ту самі політичні ігрища. Місто Львів перетворили на такий собі полігон політичного лицемірства і змагаються, хто обдурить конкурента, думаючи, що люди будуть це все сприймати і будуть вірити одній зі сторін. Але я би ще одне, саме важливе, сказав – цинічність влади. А чи не львів'яни дали путівку в життя партії «Самопоміч» і меру Садовому? Я маю на увазі, чи не за голоси львів'ян «Самопоміч» прийшла в Верховну Раду? І чи не львів'яни підтримали безпрецедентно Порошенка? І саме зараз їм і Порошенко, і Садовий влаштували оцей Армагеддон, на який вони перетворили моє рідне місто. І ситуація, якщо вони не схаменуться, я думаю, буде абсолютно неконтрольованою. Людей стримувати вже ніхто не буде. І тоді нехай вони кричать, що це підговорені кимось, провокатори і так далі, і тому подібне. Люди самі вже починають перекривати дороги, люди самі вже готові йти, і вони не будуть розбирати, голодуєш ти чи не голодуєш. Оці трюки не пройдуть. Тому я закликаю їх, врешті-решт, не вважати львів'ян за дурних, схаменутися, ну вони ж всі, державна і міська влада, що потрібно ще, в них вся вертикаль влади, суди, прокуратура, комунальні підприємства, все, що тільки може бути, виїзне засідання Кабміну, треба, необхідно пряме державне управління. З одного боку, ці не дають можливості до кінця вивозити на сміттєзвалища по області і по Україні, а їх реально є більше 5 тисяч. З другого боку, Садовий за 10 років нічого не міг зробити і зараз нічого не робить. От ви, добре, ситуація, якщо можна ще,
в той час, коли Березюк голодує, голодував вчора, оголошував про голодовку, що не пускають львівське сміття ніде, в Миколаєві фракція «Самопоміч» голосує проти вивезення львівського сміття відповідно на Миколаївський полігон. Тобто, вдумайтеся в цинізм і в маніпуляцію. З різницею, якщо не помиляюсь, в один голос відбувалося голосування. Бо «Самопоміч» взагалі не проголосував. Пане Любомир, якщо почне голодувати Садовий або Порошенко, вирішимо цю проблему? Ви знаєте, ну, ми можемо, звичайно, на ті теми жартувати. Ми можемо казати, що буде зараз там треба голосувати. Це не може бути дуже серйозна розмова, тому що це, як мінімум, виглядає дивно. Коли чиновники різного рівня і політики починають якесь голосування за якісь політичні рейтинги. Тому ви розумієте, от, я кажу, це, як мінімум, виглядає абсурдно. Це, от, не знаю, в мене викликає це злість. Я вам чесно скажу. Тому що мене вважають за недалекого і львів'ян так само. Тобто вони думають, що я стану на чиюсь сторону з них. Тобто, чи я буду казати, а чого Порошенко не голодує, а хай Садовий голодує. Тобто, я буду бавитися в їхні ігри в той час, коли місто тоне в смітті, щурі. Добре, як ми маємо вплинути по на них, коли вони отакі роблять речі, як ми маємо на них вплинути? Я думаю, що якщо вони не зупиняться, людей ніхто не зупинить. І вони прийдуть під стіни як львівської міської ради, так і під стіни львівської державної адміністрації. Тому я закликаю не бавитись з вогнем, не вважати всіх немудрими, а негайно сісти і вирішувати проблему з львівським сміттям. Відставка Андрія Івановича Садового, про яку вже не вперше говоримо, про це вже заговорили депутати від Львівщини, Оксана Юринець. Наскільки це реально, як має виглядати ця процедура? І, ну, ми розуміємо, що «Самопоміч» сьогодні в міській раді має більшість, відповідно, я так розумію, що навіть якщо це питання винесуть на голосування, немає, напевно, мінімальні шанси того, що депутатський корпус підтримає це рішення. Депутатський корпус може не підтримати цього рішення, і я думаю, що Садовий в ручному режимі не допустить підтримання цього рішення. Я навіть вам більше того скажу. Я не впевнений, що фракція блоку Петра Порошенка проголосує за це рішення, тому що в Києві то БПП заяву роблять одного характеру, а в місті Львові може відбутися все навпаки. Ну, зрештою, останнє кадрове призначення відповідати за сміття призначили депутати від БПП в місті Львові і призначив це Садовий. Тобто маразм навіть тут зашкалює. Але давайте повернемося до процедури. Насправді, міського голову достроково припинити повноваження можна відповідності до, от я спеціально вам приніс витяг з закону, це є закон про місцеве самоврядування, 79 стаття. І там є виключний перелік, яким чином може достроково припинити повноваження. В ситуації, яка є станом на зараз в місті Львові, найбільш сприятливим, найбільш зрозумілим будуть декілька сценаріїв. Перший сценарій – це є дві третини таємне голосування в сесійній залі. Для цього необхідно не просто політична воля, а для цього необхідно підґрунтя. А підґрунтя – це є рішення суду про незаконну дію чи бездіяльність міського голови. Маємо станом на сьогодні таке рішення? Станом на сьогодні, от тільки ми маємо таке відповідне рішення. Тому тільки тепер можна ставити це питання на голосування. Це раз. Але ситуація в зв'язку з повним контролем Садовим депутатського корпусу виглядає примарною. І я не думаю, що можна буде реалізувати цей сценарій. Але є значно інший і більш простіший спосіб. Це звернення голови обласної державної адміністрації в профільний комітет Верховної Ради по місцевому самоврядуванню. Цей комітет готує відповідну постанову Верховної Ради, яка приймається, і протягом 60 днів мають відбутися перевибори в місті Львові. Цих 60 днів керує містом надалі пан Садовий. Є інший сценарій відповідності до закону. Добре, але давайте це розглянемо. Давайте. Тоді чому ж ОДА, яка виступає проти ЛМР, не йде таким законним шляхом, а чиновниця команди Синютки виступає також на шлях голосування проти... А я думаю, що це знову ж таки логічне запитання, яке вартує задати керівництву обласної державної адміністрації. Розумієте, в цій студії, як журналіст, та, я дуже рідко висловлюю свою думку, бо це десь, напевно, не етично з точки зору журналістики висловлювати власну думку. Але те, що зараз відбувається у Львові, і
ну, десь ви вже почали про це говорити, те, за кого мають львів'яни українців загалом, це, як мінімум, не просто виглядає абсурдно, виглядає по-дурному, я не побоюсь цього слова. Я не розумію, чому, маючи такий актив громадський у місті, чому, маючи стільки свідомих людей, маючи еліту, по суті, Львів – це місто еліт, ми не можемо зробити щось, аби вийти з цієї ситуації. Ну, чому ми ніколи не йдемо законним шляхом? Чому ми, як держава, не будуємо своє майбутнє таким чином, аби ми могли гордитися тим, що от ми до цього дійшли самі? Чому ми через якісь брудні політичні ігри, через якісь голодування нікому не потрібні, тому що вони більш ніж певні не принесуть ніякого результату? Піар. Чому ми йдемо так? Ну, бо це не ми з вами йдемо. Ну, це люди, яких ми обираємо. Ви бачили всі політичні рейтинги. Я думаю, що якби вибори відбулися зараз, ну це зрештою говорить, про це говорить соціолог, що львів'яни би вже 10 разів подумали. Ну, але де факт, що ми не обираємо таких самих? Ми мусимо думати і аналізувати по фактах і подіях тих чи інших політиків. І якщо ми будемо ставати на одній ті самі граблі, постійно, ми будемо мати з вами отакі постійні розмови. Але ж коли є безперечні факти корупції, бездіяльності, політиканства, зневаги до громади, ну, висновок вже якийсь можна з цього зробити. От ви задали питання, чому вони не обрали такий спосіб. А вони не обрали такий спосіб, тому що він буде виглядати як тиск влади на громаду, а їх піар цікавить. Їм треба, от там є Березюк, і ми знайшли тут Березюка. Там є Сироїд, і ми тут знайшли. І вони думають, що це весело, вони думають, що це тролять вони таким чином мера, і що це всі аплодують, стоять. Вони не розуміють, що вони таким чином злість в громади піднімають і понижують свої рейтинги, що блок Петра Порошенка, що партія «Самопоміч», нижче плінтусу. Але давайте повернемося до шляхів того, які підходи до відставки. Наступне це є... відкликання з посади за народною ініціативою. Є такий пункт. Тобто це референдум громадськості має це, бути? Це мають бути зібрані настільки велика кількість підписів, що її фізично зібрати неможливо. Тобто це норма, вона ніби є, ніби громада має вплив, але по факту вона не має. Я не буду вам розказувати, це дуже довга процедура, фізично це зробити неможливо. Наступне – це є набрання законної сили рішення суду про притягнення його до відповідальності за правопорушення, пов'язані з корупцією. Ми бачимо, що нарешті ота парасолька в вигляді прикриття державної влади, міської влади, яка була за часів Януковича, щезла, і правоохоронці побачили, що ж насправді відбувається, і рівень корупції в міській раді. І почали з'являтися затримання, почали з'являтися кримінальні справи, зокрема і за нашими поданнями, ще старими, почали відкривати провадження, почали затримуватись люди, але це все відбувається не конкретно по меру Садовому. Це його заступники, його чиновники, він є фігурантом станом на сьогодні тільки по справі, по доведені, маю на увазі, вже так остаточно, це є незаконна бездіяльність міського голови, яка спричинила смерть людей. Мова йде про Грибовицьку трагедію. Грибовицьку трагедію. Тобто корупція в міській раді є, але поки що прив'язати її напряму до міського голови вони не можуть, але по заступниках, по інших чиновниках вона є. Якби був доведений такий факт, це є так само підставою. Так. І ще один пункт, це є... відповідне рішення суду в форматі кримінальної справи. Тобто, як ми бачимо, для того, щоб Садового відправити у відставку, потрібна політична воля, для того потрібно мати підставові рішення суду, які станом на сьогодні є. Часу вже не маємо, на жаль, на спілкування, і не знаю, чи всі хотіли почути те, що почули. Я десь теж, напевно, не все хотів спитати, все спитав, що хотів спитати, бо часу обмаль. Починаю, напевно, від сьогодні по-новому на все це дивитися і закликаю, напевно, щось робити вас як, ну, теж громадський актив, людей, які можуть щось змінювати в цій країні, нас, журналістів, об'єднюватись також в якісь середовища і чинити тиск на владу, а не щоб влада чинила тиск на нас, бо ну не можемо надалі залишати ту ситуацію, яку маємо в місті станом на зараз, і не можемо дозволяти людям, яких обираємо, власне, бавитися в такі політичні ігри через своєрідні голодування і тому подібні речі. Любомир Мальничук, керівник Львівської міської організації «Вова Свобода», наш гість. Дякую за те, що завітали, і до інших тем йдемо, які теж мають важливе суспільне значення.